грошей на будівництво візит-центру в Шевченківському гаю ми не дамо. Про це заявив депутат Львівської міськради Валерій Веремчук. Посадовець зазначив, незважаючи на спротив громадськості, влада міста все ж вирішила звести на територію Музею народної архітектури та побуту імені Клементія Шептицького візит-центр. У вівторок в системі «Прозоро» відбувся конкурс, під час якого визначили компанію будівельника. Загалом на спорудження приміщення мають витратити майже 20 мільйонів гривень. Натомість на реконструкцію об'єктів музею виділили всього 2 мільйони гривень. Нагадаємо, два попередні тендери на будівництво візит-центру були скасовані та відкрито кримінальне провадження.